Сьогодні на порядку денному 74-ї сесії Мукачівської міської ради 7-го скликання більше 50 питань. Серед них – звіт міського голови про виконану роботу за 2019 рік та про здійснення регуляторної політики Мукачівської міської ради та виконавчим комітетом Мукачівської міської ради за 2019 рік. В місті немає заборгованості по заробітних платах як в комунальних структурах, так і в комунальних установах. В місті за минулий рік відремонтовано ряд інфраструктурних об'єктів, є ряд стратегічних інфраструктурних об'єктів, які переходять до завершення виплачення експлуатації в цьому році. Хочу коротко окремо відмітити таке, як повністю реконструйована поліклініка, яка буде відкриватися вже в кінці весни, а саме плануємо в місяць. Цей самий період часу планується відкриття Палацу культури. За цей період часу вже відкрився і функціонує центр громадськості. Станом на 1.1.2020 року в реєстрі зареєстровано 64 діючих регуляторних актів міської ради та виконавчого комітету. Протягом 2019 року розроблено та прийнято 10 регуляторних актів, з них Мукачівською міською радою 4, виконавчим комітетом міської ради 6. Проведено 18 відстежень результативності регуляторних актів, з них базових 4, повторних 8 та періодичних 6. Всі зауваження та пропозиції до проекту регуляторних актів, які надходили, враховані. Прозвітували і про виконання місцевого бюджету міста Мукачева за 2019 рік. Протягом 2019 року до загального фонду бюджету надійшло 655,5 мільйонів гривень податків, зборів та інших доходів. Рівень виконання складає 98,3%. Приріст надходжень порівняно до аналогічного періоду минулого року склав 15,2%. З державного бюджету отримано субвенції на загальну суму 453 мільйони. Це субвенції соціального характеру, медична та освітня субвенції. Цілого надходження по загальному фонду склали 1,108,5 мільйонів гривень. Також депутати під час сесії схвалили стратегію розвитку Мукачівської міської ОТГ до 2027 року. Наша стратегічна ціль розвитку Мукачівської ОТГ до 2027 року – це розвиток людського капіталу, шлях до процвітання громади. Друга стратегічна ціль – Мукачівська об'єднана громада – єдиний медико-соціальний простір. Третя – Мукачівська громада – територія комфортного, безпечного життя. Четверта – розвинута, конкурентоздатна та інноваційна економіка. А також п'ята – це розбудова громадянського суспільства. Депутатським корпусом розглядали питання і про внесення змін у структуру, штат та чисельність виконавчих органів. Кількість штатних працівників управління освіти, молоді, спорту стане 10, а кількість штатних одиниць відділу капітального будівництва стане 12. Щодо загальної кількості штатних одиниць виконавчих органів Мукачівської міської ради буде збільшено на 2 особи з 284 до 286 осіб. Серед питань і програма розвитку громадянського суспільства та національностей на 2020 рік. Загальний обсяг фінансування на цю програму складає 1 967 тисяч 600 гривень. Дана програма розроблена відділом культури, управлінням освіти, молоді та спорту та управлінням міського господарства і включає в себе два напрямки діяльності. А це фінансова підтримка громадських організацій та підтримка інших напрямків центру громадськості та національної культури. Депутатам на розгляд було представлено питання про внесення змін до бюджету Мукачівської ОТГ на 2020 рік. Спрямувати частину залишку коштів, що склався станом на 1 січня 2020 року, в сумі 15 мільйонів 496,2 гривень. З них по загальному фонду бюджету 9 мільйонів 256,6 тисяч гривень, в тому числі за рахунок залишку коштів медичної субвенції 3 мільйони 862,7 тисяч гривень. По спеціальному фонду бюджету розвитку пропонується спрямувати частину залишку коштів у обсязі 6 мільйонів 239,6 тисяч гривень. Також під час сесії депутати прийняли рішення, згідно якого відтепер у програмі «Бюджет громадських ініціатив» братимуть участь і жителі сіл Мукачівської ОТГ.